Доброго дня. Утеплена шахта тільки з вентканалами. Гільзована 160-ю каналізацією накривається бетонною плитою. Чи можливо не проходити трубою бетонну плиту, а лише три отвори на три сторони під плитою? Чи буде так працювати природна вентиляція поверху? Не хочеться накривати металевим грибком. Дякую. Друзі, тут, знаєте, треба не мене питати. Ви, будь ласочка, зараз вийдете на вулицю і в простір до природи, до матушки природи, скажіть: матушка природа, я тебе дуже люблю, але, будь ласочка, для мого будинку працюй по-інакшому. Розумієте? Ви не можете змінити того, як воно працює. Ну, не можете. Ви не можете вплинути на те, що тепле повітря підіймається догори, бо воно має меншу щільність. Ви не можете змінити того, що вологе повітря підіймається вгору, бо воно має меншу молекулярну щільність. І ви нічого з цим не можете поробити. Це природа. Природня вентиляція, вона проєктується так, для того, щоб вона працювала максимально стабільно і якомога більший період часу в році. Розумієте? Тобто, якщо ви витримуєте вимоги, котрі закладені в нашому ДБН, це перевірено, от в цьому будинку перевірено. В таким чином ваша вентиляція працює значно довше, не півроку. Вона працює 7, 8, 9 місяців. Організована природня вентиляція. Бо, на жаль, в інтернеті багато переглядів мають відео, де люди дуб-дубарьом не розбираються в цьому питанні і несуть ахінею про те, що природня вентиляція працює лише взимку. Це херня, це тупість, це проява всієї тупості, нездатність прочитати ДБН. Там офігеть, да? 2000 сторінок. Там сісти прочитати – це 30 хвилин. Той ДБН. Там нема чого читати в тому ДБН, розумієте? І там написано, що природня вентиляція є організована і неорганізована. Організована – це наші вентиляційні канали, клапани. А неорганізована – відкрили вікно і дихаєте повітрям. Все. Але і то природня вентиляція, вона працює цілий рік. Просто в час опалювального періоду працює організована вентиляція, а в час, коли будинок не опалюється, працює неорганізована природна вентиляція. Але природна вентиляція працює цілий рік. І все. І от завдання запроєктувати вентиляційні канали над дахом, їх утеплити, зробити нормальні перерізи, вигладити стіночки, щоб зменшити спротив проходу руху повітря, все це дозволяє збільшити час праці вентиляції. Не в її ефективність, не плутайте, а час праці. Розумієте? Тому що, коли взимку у вас мінус 20, мінус 25 на вулиці, там аж від, там такий свистить, що капець. Розумієте? Але навесні, восени, коли у вас 0 градусів, коли у вас плюс 1, плюс 2, от тут вже починає проявлятися ці нюанси. Розумієте? Тобто, якщо ви виводите вентиляційні канали вертикально вверх, накриваєте їх металевою накривкою, весною і восени ці канали будуть працювати. Якщо ви виводите її в бік, він буде працювати лише взимку. Все. Ну, це фізика процесу. Розумієте? Тому що вітер, котрий приймає участь в організованій природній вентиляції, може дути зліва, справа, ззаду, спереду, по діагоналі. Розумієте? І якщо ви виведете отвір в один бік, сюди може дути вітер. Він буде задувати вашу вентиляцію. Як вона буде працювати? Скажіть мені. Як? Коли ви виводите вертикально вверх, куди би не дув вітер, він створює розряджену зону. І таким чином підвищує тягу вентиляції. Тому тут не стоїть питання, хочу я, не хочу виводити. Тут треба ставити питання. Ви хочете, щоб природна вентиляція працювала? Чи ви просто хочете витратити гроші на вентиляційні канали? Що ви хочете? Якщо ви хочете, щоб працювала, робіть так, як я розповідаю. Якщо у вас є зайві гроші, будь ласка, зайдіть на QR-код, от на цю сторінку і продонатьте.
Я відправлю волонтерам, я відправлю підрозділам для того, щоб вони придбали дрони, оснащення, заправили машини, відремонтували машини. Це буде корисне використання ваших грошей. Тому, друзі, донатьте. Це була остання відповідь на сьогодні, якщо у нас немає донатів за цей час вебінару.